Планерка во вторник, 29 мая, началась традиционно с подведения итогов недели мэром Славутича Фомичева. Хочу відзначити по рівню проведення останнього дзвоника, свята останнього дзвоника, школу номер 2, абсолютно на іншому рівні проведений захід. Цікаво, з родзинкою, з таким бажанням не лише від вчителів, але й від дітей, всі були залучені до цього процесу. Тому дякую окремо другій школі, дякую взагалі всім колективам за підготовку проведення свята останнього дзвоника. Сподіваюся, що це було цікаво для всіх. Далі інтересна інформація о повернення вищого образування в Славутич. Ми отримали повну підтримку від ректорату політеху щодо набору дітей з Славутича, які могли б навчатись безпосередньо в місті Славутичі. Крім спеціальності комп'ютерні науки, додатково буде ще спеціальність обов'язково атомна енергетика і, можливо, електротехніка. Тобто три спеціальності ми маємо можливість навчати дітей в Славутичі на бюджетних місцях. Ці бюджетні місця політех нам з задоволенням виділяє, але треба, щоб наші діти пройшли конкурсний відбір в загальний політехнік. Тобто немає окремого відбору для Славутича, є загальний відбір, є рейтинги, їх треба пройти, треба здати вдало ЗНО, отримати гарний атестат і мати можливість вступу до вищого навчального закладу і подати документи до політеху. Робота по базуванню в Славутичі Севастопольського університету ядерної енергетики і промисловості продовжується. Летом произойдет вынужденное изменение в работе детских садов. Уже с 1 числа, на жаль, мы змушені скоротити кількість дошкільних навчальних закладів, які будуть приймати дітей. Це пов'язано з літніми відпускними періодами і відпускна кампанія серед викладачів, серед персоналу дитячих закладів. Люди теж повинні відпочивати і наповненість наших дитячих закладів. Тому у нас 1, 4 і 6 дитячий садок працюють в червні, а 5 і 8 працюють в липні. Два місяці у нас буде така ситуація. Вона не дуже зручна для батьків, які все-таки водять дітей до дитячого садочку. Ми змушені робити такі кроки з урахуванням тієї наповненості в дитячих закладах, які ми маємо влітку. Далі на планерці виступив представник Ощадбанка, з яким мерія підписала меморандум. Задля ефективного обслуговування муніципалітетів та бюджету та міських рад у нас було прийнято рішення. Ми розробили та предоставляємо зараз міським радам комплексне обслуговування. Цей меморандум, при підписанні його, ми гарантуємо, що всі послуги, якими у вас виникнуть питання, і ви захочете скористуватися, як міський бюджет, ми будемо це якісно впроваджувати та обслуговуватись. Приємна інформація і для футболістів Славутича. Одне штучне поле, повноцінне, 110 на 70, це наш центральний стадіончик, і в цьому році покриття на ньому буде замінено. Область виділяє ресурс на придбання безпосередньо самого покриття і всіх комплектуючих до нього, включаючи ворота, прапорці, розмітку. З нас підготовка і з нас безпосередньо укладка цього покриття на стадіоні. Теж чималі гроші, але будемо шукати, виділяти і впроваджувати. Розглянемо також питання о ліквідації залів ігрових автоматів в місті. Фомичев напомнив, що з 4 по 25 июня будуть відключені теплосеті і гарячої води в місті не буде. 25 червня ми будемо приймати рішення щодо подальшого надання послуг гарячого водопостачання. Ми знаємо, провели цей моніторинг, більше 90% населення Славутича має бойлери і готові забезпечити себе гарячою водою самостійно. Вона не така комфортна, я не втомлююся повторювати, вона не така комфортна, але вона дешевша порівняно з тою, яка вона повинна бути в неопалювальний період в централізованому теплопостачанні. Представитель ЧС розказав о ситуації з заробітною платою для працівників станції. Завтра намагаємося сплатити заробітну плату за травень місяць, ну а далі будемо намагатися, щоб додаткове фінансування, що ми надіємося, все ж таки дійде до станції влітку, все ж таки буде, бо у нас дуже складна ситуація з всім, крім заробітної плати, скажу так. Тобто і електричну енергію нема чим платити, і послуги залізниці, і все таке інше, крім заробітної плати.
і пенсійний фонд теж саме. Тому зараз директор майже постійно знаходиться в місті Києві і відпрацьовує це питання з органами державного управління. Директор ЖКЦ Жаболенко коротко розказала об оплаті за комунальні услуги. Населення оплатило 116%, но поки не прийшли ще льготи і субсидії. Ну, льготи і субсидії не прийшли. Я так підозрюю, що, скоріше всього, по той причині, що переплату по льготам і субсидіям зараз в кінці отопительного сезону будемо знімати. Больше было предоставлено субсидий, чем положено, вернее, чем по факту получилось, поэтому будет снятие, и льготы и субсидии не пришли. По воде начислено было, общая цифра начисления 1 531 752 гривны, процент оплаты населения 83,78%, общий процент точно такой же низкий, 52,5%, по той же самой причине, что не пришли льготы и субсидии. На планерке рассматривали кратко вопрос о подготовке к отопительному сезону и как один из вариантов работы с должниками не подключение домов с большими долгами за коммунальные услуги. В настоящее время лидируют жители московского квартала. Передовики производства в этом плане у нас, где больше всего долгов, московский квартал. Я обращаю внимание, жители московского квартала, у нас этот квартал может остаться без системы отопления по той простой причине, что задолженность общая по домам на этом квартале. Ну, я понимаю, что там проблема есть, у нас общежитие в московском квартале, по которым долги значительно выше, чем по жителям квартир. Так вот, там задолженность у нас по московскому 4,5 миллиона. И это 4,1 тысячи, если бы должны были каждая квартира. Самые большие долги московские. Потом у нас в передовиках Добрынинский и Дружба народов выскочили 4 свечки. Увы, с неприятной информацией начал свой отчет и Джавалян. Да, в непролазном лесу было обнаружено хищение трубопровода диаметром 400 миллиметров. В общем, там украдено порядка там, 15-18 метров трубы. Есть остатки сколов, ее явно там подъездных путей в глухом лесу нет. То есть ее там раскопали, разбили. И место, где производились раскопки, то есть явно там ничего не закопано, оно есть, чуть-чуть землей присыпали. То есть там механическое повреждение. Скорее всего, опять-таки просветили к металлоискателям, увидели металл, пытались разрыть. В итоге механическим повреждением, то есть разрубили силовой кабель, который был под напряжением 10 тысяч. Заявление в милицию будет сделано. Рассмотрен вопрос о проблемах с инсулином. С отчетом о проделанной работе выступили и другие руководители городских организаций. 132 договори на сьогоднішній день оренди, відшкодування договорів відшкодування експлуатаційних послуг 115%, відсоток вільних площ на сьогодні 28,6%, оплата йде нормально 95% за оренду і за експлуатаційні витрати трошки гірше, тому що відтерміновані терміни у нас 63% на сьогодні. В заключенні мер пожелав всім словочанам хорошо провести день міста.
И обращаем ваше внимание, что вот уже 20 лет в День города в субботу мы в эфир не выходим, а наблюдаем за вами, как вы празднуете, берем интервью, снимаем праздничные программы, чтобы потом в течение практически всего июня показывать, как Славутич встретил и провел День города. Кроме того, итоговая программа этой недели выйдет в эфир в пятницу 1 июня в 19:00 и 21:00. А повтор уже в воскресенье, тоже, кстати, в необычное время, в 12 и в 14:00. Потому что с утра в воскресенье тоже спортивные праздники и мероприятия. Так что сходите и поболейте. А наша программа начнется в воскресенье в 12:00. До встречи на праздничных улицах и площадях нашего города. И с праздником! С Днем города вас! Відразу після святкування Дня міста розпочнуться регламентні та ремонтні роботи на теплових мережах та центральних теплових пунктах Славутича за далі представленим графіком. Київський квартал, магістральні мережі з 4 по 15 червня. Тбілісський, Бакінський, Єреванський квартали з 4 по 10 липня. Привокзальна площа з 11 по 17 липня. Невський та Білгородський квартали з 18 по 24 липня. Ризький, Вільнюський, Талінський квартали з 25 по 31 липня. Загальноміський центр з 1 по 7 серпня. Московський квартал з 8 по 14 серпня. Добринінський квартал з 15 по 21 серпня. І Чернігівський квартал з 22 по 28 серпня. На час проведення ремонтних робіт централізоване постачання гарячої води буде припинено. Безусловно, в субботу 26 мая внимание всей европейской футбольной общественности было приковано к Киеву. Здесь состоялся финал Лиги чемпионов 2018 года, один из самых зрелищных, эмоциональных матчей года. Да нет, пожалуй, даже десятилетия, потому что столько эмоций было выброшено в этот день на Олимпийском. Ваш покорный слуга в этот день тоже провел в Киеве. Оператор ТРК Славутич, а ныне оператор ТРК Украины и ТВ Футбол Юрий Губа провел для меня экскурсию по телеканалу. Это была полная эйфория. Такого количества аппаратуры, да еще и работающей, я давненько не видел. Вот здесь снимался эфир на площадке халатного футбола. А в этой студии во время нашего визита как раз шли новости. Тут же, кстати, встретился еще с одним бывшим славутическим оператором Сергеем Воробьевым. Ну, конечно, больше время я провел в фан-зоне, где мирно соседствовали и болельщики Реала, и болельщики Ливерпуля.
да, ваш покорный слуга тоже болел за Ливерпуль. За кого болеем? За Ливерпуль! Хотя, если честно, болельщиков Реала было больше. Но самое главное – дружелюбная атмосфера и много развлечений. Фанаты футбола могли сфотографироваться с Кубком Лиги Чемпионов, ну, точнее, с его копией. Поиграть бесплатно в настольный футбол, таких несколько точек было. Попробовать выиграть билет на финал Лиги Чемпионов. Вроде бы простая игра – забей мяч в пластиковое ведро. Но не все так просто. Лидировал фанат, набравший 1800 очков в трех попытках. Можно было на площадке сфотографироваться с ведущими великого футбола. Они могли взять у вас интервью, а вы могли запечатлеть себя в воротах, как лучший момент этого матча. Смотреть на большом экране, на большой сцене матчи из предыдущих финалов Лиги Чемпионов. Побывать на мини-стадионе на различных турнирах среди звезд, ветеранов и так далее. Мы были в фан-зоне, тогда разыгрывали кубок среди болельщиков Реала, Ливерпуля и телеканала «Футбол». Победили фанаты Реала. До всех мероприятий не перечислишь. Не менее 3 часов мы провели там и весело, и прикольно, и интересно. Если у вас не было билета на футбол, то на контрактовой площади можно было посмотреть матч на большом экране. Причем это исключение. Обычно УЕФА запрещает подобные просмотры в городах, где проходят матчи Лиги Чемпионов. Экран громадный, и уже за 4 часа до начала матча там собралось около 5000 болельщиков. Ну а всего футбол здесь смотрело 12 тысяч футбольных фанатов. В общем, великолепное впечатление от Киева и финала Лиги Чемпионов. И главное, они незабываемы. Еще одна приятная новость этой недели от нашего северного соседа из города Чернигов. Черниговская «Десна» порадовала и болельщиков Славутича, обыграв в последнем стыковом матче представителя высшей лиги «Зирку» со счетом 4-0 и вышла в высшую лигу. Теперь в высшей лиге есть наш северный сосед Черниговская «Десна». И матчи высшей лиги теперь можно посмотреть всего в 40 километрах от Славутича. Ну, а «Десну», конечно, поздравляем. Они заслужили это еще в прошлом году, а вот в этом году уверенно вышли в высшую лигу. Браво, Десна! И теперь у юных славутчан, у юных футболистов Славутича появилась приличная возможность начать играть в высший футбол уже недалеко от Славутича, всего в 40 километрах от нашего города. Главное быть талантливым, настойчивым и уверенным.
И еще, в конце прошлой недели в финале женского футзала, в матче финала Кубка Украины по футзалу встретились ИМС Нуфт Киев и Тесла Харьков. Выиграла команда ИМС Нуфт, а команда Тесла, которая обыграла Олимп в полуфинале, матч проиграла. Но матч был упорный. Победу команда ИМС Нуфт из Киева завоевала только по послематчевым пенальти. Приятно, что среди награжденных медалями и кубком есть и словучанка. Внимание выпускников 2018 года и их родителей, кстати говоря, тоже. В пятницу в итоговом выпуске новостей Словучича вас ждет ретро-страничка, в которой мы покажем, как нынешние выпускники в 2007 году пошли в первый класс. Наслаждайтесь воспоминаниями 11-летней давности. Итак, смотрите этот сюжет 1 июня в итоговых новостях Словутича в 19:00 и 21:00. Повтор в воскресенье утром. Наши новости после выхода на телевидение смотрите на YouTube-канале Словутич подчеркивание Live или в Фейсбуке Медиадом Словутич.